Це перинатальний центр матері дитина. Виконувачка обов'язків директорки цього медичного закладу Надія Заріцька видає тернополянці Вікторії Плекан довідку на право отримати безкоштовний бейбі-бокс. Жінка народила сина, але пакунок для малюка не отримала. Я би дуже хотіла, щоб цей бейбі-бокс був. Але так як немає бейбі-бокса і є ця довідка, я надію все-таки, що мені його видадуть. І ми накопили багато всяких бодіків, речей і, скажімо так, обійшлися своїми силами. Але, звичайно, допомога держави була би досить доцільна, тому що, самі розумієте, для маленького дуже багато всього треба на перший час. За словами виконувачки обов'язків директорки медзакладу Надії Заріцької, на сьогодні бейбі-боксів у них немає. Останній видали 13 квітня цього року. Від того часу ми вже не отримали ні одного бебі-бокса. У мене дуже багато запитів є від породіль, які звертаються до мене. Значить, в зв'язку з тим, що в мене немає бебі-боксів, я зверталася в різні управління, де пояснювала всім, що в мене відсутні бебі-бокси, щоб допомогли. Ну, відповіді, що я отримую, в зв'язку з тим, що немає тендеру, що не виграний тендер, в зв'язку з тим ми не отримуємо бебі-бокси. Завідувачка відділу перинатального центру Світлана Васьковець розповіла, що входить до пакунка малюка. У них є предмети догляду за дитиною, предмети догляду для мами. І, звичайно, є одяг, різні бодіки, сорочечки, штанці для дитинки, памперси обов'язково, там були різних розмірів. Тернополянка Світлана Мотиль прийшла з дитиною на прийом до педіатра в міську дитячу поліклініку. Каже, сина народила місяць тому, але пакунок малюка їй не видали. Нам видали довідку, сказали, що приблизно в середині червня очікувати, бебі-бокса так далі немає. Тому ми незадоволені, тому що він буде вже потім не актуальний. У зв'язку з тим, що там речі вже будуть, з яких ми виросли, дитинка виросте. За словами заступника директора Департаменту соціального захисту обласної державної адміністрації Володимира Росоловського, бейбі-бокси розраховані для дітей віком до 6 місяців. Коли медичні заклади області почнуть знову їх отримувати, невідомо. З березня 2020 року поставки припинилися у зв'язку з тим, що змінилася процедура закупівлі цих пакунків. Раніше ми кошти отримували з державного бюджету, вони йшли як субвенція для місцевих бюджетів, і ми проводили оці закупівлі. Сьогодні ж визначено, згідно постанови номер 172 від 3 березня 2020 року, що закупівлю буде здійснювати Мінсоцполітики. Тривають процедури закупівлі, я думаю, що тільки вони будуть відновлені, буде проведена процедура закупівлі, ми будемо знову отримувати пакунки малюка. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.